Сегодня будем производить замену подшипника на Таврии на ЗАЗ 1102. Для этого нам понадобится, значит, ключ 17 и 30, на 30, домкрат, хоть такий. Послабляємо гайку на 30 і оці 6 штучок. Затем піддонкращуємо машину, колесо. Знімаємо цей алюмінієвий корпус. Знімаємо тормозну штучку. Знімаємо тормозні колодки. І відкручуємо супорт. Ось два болта. Ось вони до цього рычажка прикручені. Знизу дві гайки. Відкручуємо оці дві нижні гайки. О, ось вони. Гайки. Откручуємо тут дві гайки. Снимаем. Пятерка почему-нибудь СМС-кой снимается. Пыльник. Снимаем штопорное кольцо. Значит, купив подшипник 0,3 270. Тут ще якесь обозначення є. 9282 и 119 0119. Ну, на коробці отак написано 03 270. Смазываем. Через наставочку забив подшипник, поставив штопорне колечко, прикрутив до амортизатора, до стойки, до болтика. Зубилом збиваємо внутрішню обойму подшипника. Встановлюємо назад отакий пильник. Прикручуємо оці ж болти до цього шару. Прикручуємо супорт. Устанавливаем назад тормозные колодки. Надеваем такую штучку тормозную. Прямо такую. Попадаем
на дырки. І закручуємо гайки. Болти. Прикручуємо колесо. Маємо з донкрата. Затягуємо гайки на колесах. Затем затягуємо внутреннюю гайку на 30. Штопорим її. Все. Замена произведена. Подписываемся на канал.